За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 13 липня в Україні 54 133 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 1398 летальних, 26 503 пацієнтів одужало. За добу підтверджено 612 нових інфікувань. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук очільник Донеччини Павло Кириленко, за останню добу в області не підтверджено жодного нового випадку коронавірусу. Наразі 476 мешканців Донеччини продовжують лікування. За інформацією сайту Покровськ Ньюс, у Мирноградській інфекційній лікарні немає пацієнтів із підтвердженим діагнозом COVID-19. Один з підозрою на коронавірус.